Вітаю, друзі! Сьогодні у нас черговий квадратик у нашу добірку в'язаних квадратних мотивів. Будемо робити ось за такою схемою. Розпочинаємо ми з кільця. І спочатку ми прив'язуємо 3 повітряні петлі, потім починаємо робити стовпчик з одним накидом, але робимо тільки перший елемент. Далі починаємо робити другий стовпчик з накидом і також робимо тільки перший елемент. Повторюємо втретє. І тепер 4 петлі, які у нас є на гачку, ми прив'язуємо разом. Таким чином, у нас перші повітряні петлі замінюють один стовпчик, і ми маємо 4 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Далі, ми прив'язуємо 4 повітряні петлі і повторюємо стовпчики з накидом. 1, 2, усі робимо не до кінця. 3, 4 і спільна вершина. 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. Повторюємо. 1, 2, 3, 4. Разом 4 повітряні петлі і ще раз робимо стовпчики. 1, 2, 3, 4. Разом 1, 2, 3, 4 повітряні петлі. Підтягуємо кільце, щоб стовпчики у нас зімкнулися. І у вершинку ми робимо сполучний стовпчик. Далі нам потрібно перенести початок ряду в арку, тому ми робимо сполучні стовпчики. 1 і другий ми робимо не цим кольором, а ми беремо наступний колір і вже з-під арки ми витягуємо другу ниточку. І саме нею ми в'яжемо наступний ряд. В арочку ми прив'язуємо 3 повітряні петлі і поруч ще 2 стовпчики з накидом. 1, підтягуємо його ближче. 3 повітряні петлі і у цю саму арку ми прив'язуємо іще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. Далі, у вершинку стовпчиків ми робимо стовпчик з одним накидом, і знову прив'язуємо кут. В арку 3 стовпчики з одним накидом.
1, 2, 3, 3 повітряні петлі і ще 3 стовпчики з одним накидом. 1, 2, 3. У вершинку знову ми прив'язуємо один стовпчик і наступний кут робимо так само, як і попередні. 3 стовпчики з одним накидом, 3 повітряні петлі і ще 3 стовпчики. У вершинку один стовпчик, прив'язуємо кут. 1, 2, 3. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Стовпчик у вершинку. І у третю петлю підйому ми прив'язуємо сполучний стовпчик. І другий ряд у нас готовий. Далі ми знову переносимо початок ряду в арку. Тож у наступну петлю робимо сполучний стовпчик, те саме у наступну, і з-під арки протягуємо наступний колір, яким будемо в'язати, і ним робимо сполучний стовпчик. Далі ми робимо 3 повітряні петлі і поруч в арку стовпчик з одним накидом. 3 повітряні петлі і у цю саму арку іще 2 стовпчики. 1, 2. Далі у кожну петлю ми робимо по одному стовпчику з накидом. У нас тут було 3, 1 і ще 3. Тож усього нам потрібно зробити 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І переходимо до в'язання в арку. В арку ми робимо 2 стовпчики з накидом, 3 повітряні петлі і ще 2 стовпчики з накидом. Далі повторюємо. Збоку робимо 7 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І в арку 2 стовпчики
Один, два, три повітряні петлі, два стовпчики. Знову сім стовпчиків з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І в арку два стовпчики, три повітряні петлі, один, два. І нам залишається зробити ще сім стовпчиків з накидом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Завершуємо ряд сполучним стовпчиком. І тут ми одразу змінюємо колір, нам не потрібно буде переносити початок ряду. Тож одразу додаємо четвертий колір і вже ним завершуємо в'язання нашого квадратика. А четвертий ряд – це, власне, просто стовпчики без накиду по одному у кожну петлю. Починаємо з повітряної петлі підйому. У наступну петлю один стовпчик. В арку ми прив'язуємо два стовпчики без накиду. І потім збоку ми прив'язуємо по одному стовпчику у кожну петлю. І одночасно при цьому я закріплюю ниточку, щоб потім менше було заправляти кінців на зворотному боці. Дійшовши до арки, знову прив'язуємо один, два, і далі прив'язуємо бік. Так ми дов'язуємо увесь цей ряд. У кінці ми робимо сполучний стовпчик у першу петлю підйому. Протягуємо ниточку і заводимо гачок у цю саму петлю, але зі зворотного боку. І протягуємо робочу нитку на зворотний бік. І вже тут робимо повітряну петлю і ниточку обрізаємо. Також ми обрізаємо усе зайве на зворотному боці. І кінці ниточок затягуємо поміж стовпчиками. Обрізаємо все зайве.
маємо ось такий акуратний квадратик. Його, звісно, треба відпресувати, обробити парою. І потім можна використовувати далі для якогось виробу. Дякую за увагу. Приємного в'язання!